Вітаю, друзі, вітаю, глядачі. Я повернувся з своїх подорожів і вчора пізно вночі отримав декілька повідомлень про те, що відбувається інавгурація. Дивився інавгурацію в прямому етері. І сьогодні хочу поспілкуватися з вами усіма з приводу того, що відбувається, нагадати про те, які стоять проблеми, про те, які стоять виклики перед українським суспільством, перед легіонерами української національної армії, перед усіма небайдужими громадянами. Всіх вітаю, безвиключно. Дуже дивно мені було після деякого, скажімо так, пропущеного часу читати людей, яких у мене в стрічці, в друзях достатньо багато. Мені було дуже дивно читати людей, які, пояснюючи це явище якби простими словами, продовжують топити за Порошенка. Я зрозуміти це абсолютно ніяк не можу. Це якісь люди, мені так здається, з якоюсь ментальністю брежнівських часів. Не зважаючи на бурхливу, якщо можна так назвати, історію, сучасну історію України, ці люди так і ніколи не зрозуміли, що в засадах демократичного правління закладена регулярна, хто це не розуміє, зміна влади, регулярна зміна державного менеджменту. Це повинно відбуватися. Крапка. Це в такій країні, як Росія, державний менеджмент може не мінятися. Це в такій країні, як Північна Корея, державний менеджмент може не мінятися. Це в такій країні, як Сірія, державний менеджмент може не мінятися. В країнах, які претендують на будь-який успіх, державний менеджмент повинен змінюватися регулярно, особливо в країнах, в яких є політичний, економічний, соціальний, як то кажуть, застой, да, болото якесь. Україна собою демонструє на міжнародному рівні корупційне болото, саме справжнє корупційне болото, які, коли йдуть якісь мандрівники, вони бачать цю трясину і вони намагаються її обійти. Чому? Тому що якщо ти зайдеш в болото, ти, по-перше, забруднишся, да? Забрудниш свою чисту, я не знаю, одежу, ти можеш там ув'язнути, зав'язнути, і окрім неприємностей, нічого тобі це не обіцяє. Далі, я подивився те, що нагадало мені 15-й рік. В 15-му році, я нагадую, хто, може, не знає там моєї біографії, в 15-му році я прийняв рішення, як один з представників досить такої старовинної еміграції, якщо можна так сказати, тобто не людина, яка поїхала на рік, на два, на три, на заробітки. Я не був заробітчанином, я іммігрував в іншу країну, де я прожив майже два десятка років. І в 15-му році, після того, як в другій половині 14-го року я намагався допомогти своїм співвітчизникам, знаходячись на американському континенті, я вирішив вирушити в Старий Світ, потрапити в Україну, щоб там на місці намагатися з'ясувати, чому деякі моменти цієї допомоги, чому вони не проходять, чому вони не відбуваються. Насправді був саме справжній саботаж. Мені було дуже дивно побачити два явища. Перше явище, як все це саботується. Тобто я побачив, що люди, які приймають рішення в державі і які
постійно кажуть про українство, про державність, про те, що Росія агресор, те, що від Росії треба давно відділитися, там відійти, як ці люди не на словах, а на справі дуже-дуже, як би то сказати, не пускають будь-які західні технології, методи, засоби в своє середовище. Тобто в цьому вони чомусь абсолютно поводяться себе так само, як і росіяни. Бо росіяни – це є такий цікавий народ, який дуже гонористий, який дуже вважає, що вони самі розумні. Росіяни вважають, що весь світ живе саме так, як і вони. Така ж сама брехня, така ж сама корупція. Ну, просто краще прикривається, ніж в Росії. В Росії воно більш, якби, помітно. От і все. І я саме це побачив в українському суспільстві. Це перше явище. Друге явище, яке я, ну, мене воно шокувало, це те, з якою готовністю, з якою радістю пересічні українці, представники там небайдужого прошарку населення, представники активної частини населення, тобто це, які займаються якоюсь громадською діяльністю, волонтерством, ще чимось, з якою радістю ці люди накидаються на новий об'єкт, який з'являється в полі їх зору, і обливають його лайном, використовуючи саме справжню брехню. Або ця брехня вигадується їми самостійно, якісь, ну, абсолютно хворі фантазії у цих людей, або вони з готовністю кидаються на брехню, яка генерується за замовленням, кишеньковими джерелами інформації в Україні. Кишеньковими, ви, я думаю, я пояснювати не повинен. Це як телевізійні канали, так і інтернет-видання, так і друковані видання. Якщо там подивитися, система незалежних засобів інформації в Україні ще не працює. Ці люди, всі журналісти, ці колективи, вони залежать не від вільного маркету, який є основою класичної моделі капіталізму. А вони залежать від спонсора. Як правило, це або маленька група спонсорів, у яких є своє бачення того, як повинні викладатися новини, або одного спонсора у прикладі, наприклад, якихось олігархів. І я в 15-му році цю хвилю лайна на собі відчув як ніхто. Бо чому як ніхто? Тому що я до цього був незвичний за всі ці багато років проживання в здоровому, сучасному суспільстві, де за брехню треба відповідати, як правило, матеріально, іноді своєю свободою, своєю репутацією. Тому тут отримати лайно не так легко. А в Україні я побачив, як це робиться. І зараз я бачу цих людей, які починають розказувати, по-перше, про якусь ганьбу, яка сталася під час інаугурації. Хтось там починає казати, хто буде поважати Україну після цього. Та зачекайте, ну, як це пояснити? Ви можете цю систему, шкалу координат, привести в нульове положення? Ви знаєте, коли у вас є індикатори, які давно не перевірялися, це може бути все, що завгодно. Це може бути спідометр в машині. Це може бути лічильник на заправочній станції. Да? Індикатори, тобто прибори, згідно котрих ви звіряєте там свій курс, або кількість, скільки ви там палива залили, або з якою швидкістю ви пересуваєтеся. Якщо ці прибори дуже довго не перевіряти, вони можуть мати помилку, і ви можете читати одне, а насправді, якщо перевірите радаром чи якимсь у випадку швидкості, або якимсь стандартним, там, я не знаю, літровим якимсь еталоном, то ви побачите, що ця заправка відпускає, наприклад, набагато менше бензину, ніж ви платите. Тому практикується регулярна перевірка індикаторів, якими ви користуєтесь. То от людям, які заявляють про те, що тепер Україну ніхто не буде поважати, привід я навіть не хочу розглядати, чи там впало якесь посвідчення, чи там щось хтось бачить не так промову президента, чи ще щось. А чого ви вирішили, що ця повага взагалі має якийсь рівень? Ви повинні зрозуміти,
що ваш датчик палива на нулю. Що б не казав Гройсман, які у вас там золотовалютні резерви. Хто не розуміє, дозвольте я вам поясню. Вважається, що з глобальним українством, це включно діаспору, нас 65 мільйонів на планеті Земля. Да? На території України робочого працездатного населення на стан 2017 року, за даними Центрального розвідувального управління, приблизно 18 мільйонів людей. Тобто це, ви повинні розуміти, діти нарахуються, старі люди нарахуються і нарахуються ті, хто виїхав на заробітки. Ну, нехай буде 40 мільйонів. Як ви думаєте, статистично, скільки сучасних шпиталів треба на таку кількість населення? Я вам поясню, ці 20 мільярдів, сучасний шпиталь, ну, трьохповерховий, я не знаю, чотирьохповерховий, з усім обладнанням, коштує мільярд доларів. Тобто, все, що є в бюджеті України на даний момент, це 20 шпиталів можна поставити. Що немало, немало. Ну, після цього там буде пусто. А шпиталів недостатньо, треба ще шляхи, по яким до цих шпиталів треба людей довести і все таке інше. Це все мізер. Це все мізер. І для того, щоб це все наповнити, треба побудувати генератор збагачення. Багато людей теж дуже статично, якось по-радянськи вважає, от треба взяти там у олігархів щось забрати, да? От заберемо олігархів, збагатимося. Ну, Радянський Союз, більшовики, одна з причин, чому вони вбивали вищі класи населення та середні класи населення, так званих кулаків, вони фізично знищували, як то кажуть, лавочників, да? Оце, оцю цю буржуазію, цю, як там Ленін це називав, одна з головних причин була, щоб їх пограбувати. Вони їх грабували, вони коли людину відправляли на смерть або свої концтабори, то звісно, що все майно, яке належало цій людині, всі статки конфіскувалися, да, у державний фонд. Ну, держава від цього багатою не стала. Якщо рівень радянських людей до війни, під час війни Другої світової, після Другої світової війни порівняти, і навіть так звані золоті роки, коли кажуть, Боже, яку країну ми там, як то кажуть, да, втратили, рівень цей був мізерний. Матеріальний рівень життя людей був мізерний. Держава не стала багатою. Для того, щоб держава стала багатою, треба, щоб став багатим кожний окремий громадянин. Тоді ця держава буде багатою. Тоді ця держава може ввести якийсь податок, який ніхто навіть і не помітить, тому що у всіх багато грошей. А коли у людей грошей мало, то будь-який тариф, да, будь-який податок дуже сильно відчувається. От. Я був тоді шокований, і зараз я переживаю такий же самий шок, коли я бачу людей, які мені здавалися розумними. Я не хочу тут маніпулювати, я не хочу казати, от якщо ви не розділяєте мою точку зору, тоді ви нерозумні люди. Я не хочу це казати, але я бачу, що люди, яких я вважав розумними, не можуть якось здвинутися з цієї мертвої точки і починають обговорювати якісь дії, які взагалі не мають ніякого відношення до перспектив рівня їх життя, наприклад. Бо коли президент обманює людей, і коли президент порушує Конституцію України тим, що він має свій приватний бізнес-інтерес, який, звісно, в Україні буде пересікатися з державними інтересами, суспільними інтересами, і між цими інтересами цей президент буде обирати свій власний інтерес, так як це було з Петром Порошенко. Чомусь люди на це не звертають уваги багато, да? Або ну, про це не кажуть. І не кажуть, що щойно у нас була ера президента, який був, ну, як Саакашвілі його назвав, баригою, наприклад. Да? Людей це не турбує. Вони не розуміють, що це абсолютно неможливо. Це все одно, що ви машина у вас, і вам треба кудись доїхати, а ви спокійно відноситись до того, що хтось приніс там бутилки води маршанської і замість бензину починає в бак лити цю воду. І ви дивитесь на це так, і нормально, ви ж пішки підете, а вам
я не знаю, там 60 кілометрів треба проїхати, а ви ці 60 кілометрів підете пішки. І то ви йдете потім пішки і плачете, і стогнете, і втомилися, да? Рученьки терпнуть, злипаються, віченьки, да? Як там в школі вчили ми ці вірші. І ну, ви толеруєте це. Чому ви це толеруєте? Я не кажу, що всі, але багато. Чому? Чи не тому, що коли у вас був би приватний інтерес і інтерес суспільства, то ви обрали би свій приватний інтерес. Чи на цьому? Ну, то проблема не в Порошенках і не в Зеленських, проблема тоді в вас самих. Розказувати якісь казки про рівень України, який там буде рівень України. Слухайте, рівень України був опущений до нуля тоді, коли, наприклад, Клімкін став міністром закордонних справ. Той самий Клімкін, який, коли він працював ще в Німеччині, в консулаті тому маленькій кімнаті, де черга людей стояла на вулиці, і я там був. Бо я колись придумав такий варіант, як можна потрапити легально в Німеччину, коли ще не було Євросоюзу. А я в Німеччину намагався потрапити. Мене прийняли там на роботу на одну фабрику, і треба було якось, ну, додому це не проблема була добратися. От назад в Німеччину була проблема. І я придумав, коли опиняюся в нейтральній зоні біля Франкфурту Одери, там міст є через річку, з однієї сторони німці, з другої поляки, то в нейтральну зону потрапити було дуже легко, бо там був туалет. А з туалету йдеш начебто до поляків і кажеш, що я з Німеччини, але в мене там документи я втратив, да? Паспорт вкрали. Тоді поляки дають тобі супроводжуючий документ, з яким ти йдеш до німців, і німці тепер зобов'язані пропустити тебе в Берлін чи ще кудись, щоб ти в консульство або посольство потрапив і зробив так звану справку на повернення. Такі справки робили. І отаким чином я, замість того, щоб в багажнику машини проїжджати, як я один раз проїжджав, або вброд переходити Одер, майже в грудні місяці переходив, хотів жити краще, переходив, так. От, я придумав таку схему, якщо це можна так назвати, і тоді німці мене вільно пропускали, а вже ніхто не контролював, коли ти там з'явився. Ну, коли я все ж таки з'являвся для того, щоб зробити цю справку, то от товариш Клімкін, він не цурався на дипломатичній машині з дипломатичними номерами виїжджати регулярно за інформацією свідків і збирати гроші на те, щоб люди купили місце в черзі. Людина робила гроші вже тоді, на цьому. І цьому є eyewitness accounts, тобто люди своїми очами це бачили. Там ніхто не соромився. Настільки корумпована ця країна, настільки корумповані люди цієї країни, настільки корумповані, звісно, чиновники цієї країни. Це було явище, яке фактично навіть не прикривалось, тому що юрисдикції німців в цьому немає, і ніякий німецький прокурор або суд цим займатися не буде. А українці... Да? А ми стояли та мовчали, та мовчки чухали чуби. Ось як було. Така людина стала міністром закордонних справ своїми пафосними цими речовками, коли, ви пам'ятаєте, коли німецький відомий в всьому світі журналіст потрапив, ну, зробив інтерв'ю, і він там розказував welcome країну, яка бореться з російською агресією, тут дивиться на нього, лупає, думає, про що ти кажеш? А чому ж ви посольство не закриєте? Чому ж ви війну не оголошуєте? Чому ж ви мобілізацію не проводите? А чому ж ви тотальний призив не оголошуєте? Розумієте? Люди, ну, нормальних суспільств не розуміють, як можна казати біле і чорне одночасно. От тоді рівень України впав. Рівень України впав, коли приїжджали в Вашингтон на моїх очах українські делегації, українських чиновників. І чиновник йшов до цієї, такий стаканчик стоїть, да, і ці ручки шарикові, скільки їх там, 20-30 цих ручок, стоїть, щоб для кожного, для користування. Щоб якщо тобі треба записати, ось
лежать якісь такі ці ноутпедс, да, такі блокнотики. Да. Все це, ну, організатори все поклали, поставили на стіл для того, щоб якщо людині треба записати якусь, я не знаю, розумну думку, щось не забути потім. Да, можна підійти, взяти аркуш паперу, можна взяти ручку і записати це. І коли в 2015 році представник офіційний державних структур України підходить до цього стаканчику в Вашингтоні і лапою своєю загрібає всі ці ручки і кладе їх в кишеню, от тоді рівень України впав до нуля, якщо ви це не розумієте. Коли призначають генеральним прокурором свого кума, свого родича, це рівень України впав до нуля. Коли людина йде на інаугурацію, і суддя Конституційного суду каже, що він відповідає всім вимогам, і він позбавився будь-якого бізнесу, а він цього бізнесу не позбавився, і ще має наглючість щось пояснювати з цього приводу, щось ще казати, що п'ятий канал він не продав, і тому що він не обіцяв цього зробити. А те не може він Рошен продати, тому що ціну нормально йому не дають. А те взагалі там росіяни заарештували. Чи ще якусь маячню, яка розрахована на так звану хазяйську жилку українців. У американців, у німців, у французів, у британців такої жилки немає. В них є інтегриті, в них є принциповість. І коли цей суддя зганьбив звання і честь голови Конституційного суду, чи яка там голова в нього, і такий президент це зганьбив, тоді повага до України впала до нуля. Коли людину, яка протестує без зброї, без бійок, без нічого, одна, майже одна, чи з жменькою невеличкою однодумців, стоїть на Майдані, і цю людину силком так звані правоохоронці звідти прибирають, використовуючи тетушок, використовуючи там цілу військову операцію, щоб всіх увагу відволікти на намети, які зараз носяться, да? Щоб ця людина залишилася якби без уваги, і при цьому її скрутити і швиденько кинути машиною, відвести і віддати спеціальному підрозділу СБУ, для того, щоб вони повезли його і позбавилися фізично від нього. І коли ця людина з'ясовується, що вона не просто український громадянин, а вона також громадянин Сполучених Штатів Америки, і тут вже починає діяти інший алгоритм. І коли ці люди, державні посадовці, отримують ноту протесту від Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, на який вони пишуть, а ми не можемо знайти, десь загубилися у нас GPS-дані на ті автівки поліцейські, які чергували в ту ніч на Майдані і які приймали участь в викраданні американського громадянина. Тому що українського громадянина можна викрадати, а от американського тут вже треба відповідати. Трошки, да? Тоді повага до України як до держави впала до нуля. І я рекомендую всім цим людям відрегулювати свої датчики, свої індикатори. Ви на нулі. І зараз ви починаєте з нуля. Для того, щоб почати з нуля і йти вверх, а не залишатися на нулі, треба над собою зробити зусилля. Я знову бачу величезні ваші недоліки, як суспільство. Я знову бачу обожнювання Зеленського. Чого ви падаєте на коліна? Це ви звикли з часів Чингісхана це робити? Коли Олександр Невський на колінах був, стояв, щоб зустрічати представника Золотої Орди? Коли найкращих, найкрасивіших дівчат їм віддавали в рабство? Це з цих часів у вас йде? Коли ви цього позбавитеся? Не падайте не перед ким на коліна, як би ця людина вам не подобалася. У будь-якої людини є свої вади, свої недоліки. Сприймайте все так, як є. Бо коли ви починаєте когось обожнювати, я вам скажу, що
буде після цього? Після цього буде протилежне, повне розочарування і, за вашою звичкою і низьким рівнем виховання, поливання лайном людини, яка цього може і не заслуговує. Ось що буде. Не обожнюйте нікого. Дивіться на людину, як на людину, в якої відповідальність дещо вище за вашу. Но вашу відповідальність ніхто не відміняв. В цьому я бачу іншу ваду українського суспільства. Я бачу, як там, на прикладі Якова Осташа та інших, починаються молебни на адресу Зеленського. Почитайте, скільки людей починають молитися і казати, ну ми надіємося, що ви наведете порядок. Та ні, він сам не наведе ніякого порядку. Йому і нема з ким його наводити, якщо ви це не розумієте. Пояснюю це тим, про що я казав до цього. Зараз почнеться величезний саботаж. Насамперед, на інформаційному фронті. Бо на фронті фізичних дій трошки вони там обмежені. Але все одно це парламентсько-президентська республіка. Semi-presidential republic за американською класифікацією. І президента права і повноваження досить сильно обмежені в Україні, згідно Конституції. І не використати олігархами таку машину слухняну, як Верховна Рада, ну просто ну, було б наївністю якоюсь. Замість того, щоб розуміти, що розпуск цієї корупційної, дисфункційної, злочинної, навіть в деякі моменти, тому що вони не зробили дострокові вибори після розвалу коаліції, а тишком-нишком пошепталися, домовилися і залишили вигляд, що існує якась коаліція. Хоча конституційно все це вже нелегітимне. Треба було робити перевибори. І коли людина заявляє про розпуск такого державного формування, яке, ну, чому всі погоджуються, що воно є корупційним, всі погоджуються, що є кнопкодавство. Ви погоджуєтесь з цим, да? А це кримінальне пряме порушення українського законодавства. І нічого не можна зробити, бо у цих людей недоторканність. Не можна нічого зробити. Тобто закони, які українське суспільство байдуже дивилося на те, як вони приймаються, цими законами ця каста цих законотворців себе захистила, свою недоторканність, те, що їм нічого не можна зробити, на, як відповідь на їх свавілля. А треба чекати ще 5 років, наприклад. Кнопкодавство існує. Порушення регламенту, а регламент роботи парламенту, Конгресу, Верховної Ради є законом. Це чітка процедура, яку не можна порушувати. Ви уявляєте собі, що стоматолог для того, щоб вам поставити пломбу в зуб, спочатку його вириває, ставить пломбу, а потім якось клеїть назад чи щось таке. Ви собі уявляєте? Це порушення процедури. Ось що відбувається в Верховній Раді. Невже треба мати якусь гарвардську освіту для того, щоб це розуміти? Ви розумієте тепер, що рішення, яке приймаються в парламенті українському, рішення, яке приймаються найбільш відповідальними особами менеджменту державного України, впливають на ваше життя. Від цих рішень може залежати, чи прилетить куля, чи снаряд, і відірве вам руку чи ногу, чи забере життя у ваших дітей. Чи буде вам чим годувати цих дітей? Чи буде у вас можливість прогодувати цих дітей? До вас же це дійшло нарешті, на, я не знаю, на 28-му року незалежності. Ви дуже повільно виходите з цього стану радянського анабіозу, цього приспавшогося такого, якби, свідомості, коли ви знаєте, що держава вас повинна всім забезпечити, а ваша робота лише там з'явитися десь на роботі і робити вигляд, що ви працюєте. Багато людей ще живе в цьому світі, в Україні. Ви знаєте, для мене був одним з культурних шоків, я б сказав, навіть емоційних, емоційно-психологічних шоків проживання на Заході. І я спочатку відчув це в Німеччині, і я не хотів жити в Німеччині, хоча мені подобається країна і все. Але коли я відчув молодою людиною, як там треба працювати, то я сказав, ні-ні-ні-ні, зачекайте, ні-ні-ні, давайте я тут наколідую, щось от напрацюю, а повернусь в Україну,
вкладу в якийсь бізнес, і там гульки, дівчата, і там міліціонери, яким можна дати, там, я знаю, там 100 гривень дав і відкупився. Ось яка була в мене свідомість. І цією свідомістю сьогодні живе дуже багато людей. Тому, я вибачаю, чомусь connection пропав посеред білого дня. От. Тому в них проблеми, що щось міняється. Коли я потрапив вже в Сполучені Штати, і вже я свідомо знав, що я хочу жити в цій країні, я хочу мешкати в цій країні, і я вже повинен підлаштовуватися під правила і закони. Я вже не заробітчанин, як я був в Німеччині, а в Америці я вже буду мешканцем. Для мене було дуже важко те, що можна в будь-який момент, коли в тебе все налагоджено, здається, да? Працюєш важко, отримуєш зарплату, і от в якийсь момент це все може зруйнуватися. В будь-який момент. Щось помінялося на ринку, ти втратив роботу. У мене таке було. У мене була нормальна робота, а потім одна компанія страхова, яка оплачувала наші послуги, повністю її всі assets були продані більш крупній страховій компанії. Наприклад, це було досить нещодавно, у 2010 році. От. І ми гарантійно обслуговували електронику. І нам ці страхові компанії оплачували наш сервіс. І коли більш велика страхова компанія придбала майно цієї трошки більш дрібної, але теж досить крупної компанії, що сталося? Ми як провайдер сервіса потрапили з першого місця чи другого, що забезпечило нас дуже багато роботи, бо ми дуже якісну роботу робили. Ми потрапили десь в середину листа. І ми в один день За одну добу, день та ніч, у нас стало лише 25% замовлень від того, що було ще вчора чи позавчора. Деякий час ми ще боролися. На деякий час навіть деякі працівники мене включно перейшли на частковий робочий день. Працював не повний робочий тиждень, а 3 чи 4 дні. Намагаючись, що вижити, залишитися в цьому в цій індустрії і сподіваючись, що все налагодиться. Воно не налагодилось. Після того, як я і інші працівники вже відчували матеріальну недостачу, бо коли ти працюєш 6 днів на тиждень, а коли ти працюєш 4 дні на тиждень, ти втрачаєш третину того, що ти заробляв. І все закінчилося тим, що ще 2-3 місяці ми помучилися і нам було направлено конвертики, де було сказано, ми дуже дякуємо за вашу роботу, але, на жаль, ми не здатні більш платити вам зарплату. І все. І все зруйнувалося. І треба було йти, вишукувати, де працювати, що робити. Розумієте? І це вже сталося на 14-му чи 15-му році мого життя в цій країні. Це дуже-дуже некомфортно. Це дуже-дуже неприємно. Але це одна з недоліків, якщо можна так сказати, да, для спокійного існування вільного ринку. В Сполучених Штатах Америки дуже багато людей отримують одну освіту, а працюють зовсім в іншій області. Нічого страшного, до цього треба звикати. І багато людей в Україні настільки звикли, що держава повинна їм щось дати, і ми бачимо ці молебни. Молебни до Зеленського, за тарифи якісь молебни. Чомусь шляхи у вас не ремонтують і не роблять приватні компанії, як це в будь-якій розвинутій країні. Шляхи в Україні виходять там по помаранчевих жилетиках, декілька людей. Наприклад, в Росії, хоча б там волею царя, да, там Путіна, зробили так, що якщо там щось ремонтують або будують, то туди з'їжджаються сотні одиниць робочої техніки. І на 100 робітників, правда, 300 начальників. Це за словами російських блогерів, яким я вірю, досить об'єктивні люди. Але там хоча б так відбувається. В Україні ж ті ж блогери, коли вони потрапляють в Україну, вони кажуть, ми ніколи не бачили, що було більше 5 працівників. І це державні працівники якогось там ЖКХ, цього державного комунального підприємства. І це все держава вам повинна забезпечити. Вона таким чином не забезпечить. І якості не буде. І нікому там не цікаво, щоб ці дороги були гладенькі і чіткі. Вже я мовчу про корупційні ризики, корупційну складову і скільки там чого крадеться. Я про це взагалі мовчу. Треба звикати.
що держава не повинна вас нічим забезпечувати. І тарифи встановлюються двома факторами. Перше – це вільний ринок. А вільний ринок – це не повинно бути монополія. Зрозуміло, да? Бо коли монополія ринку в одних руках, або дві людини вирішує, яка буде ціна, то ви на собі відчуваєте, що від цього буде. Да? Вільний ринок. Вам газ та електрику повинно, ну, в Києві, наприклад, повинно пропонувати мінімум 4-5 компаній незалежних. Це перше. І друге, державна регуляція лише соколиним оком дивиться за тим, щоб їх заробіток був лімітований. Іначе вони підуть на нелімітований. І вони почнуть дуже сильно піднімати ціни. Все. Но не держава вам це повинна. Тому, коли я розмовляю з Назаром Мухачевим, він робить великі очі і каже, що ти мені кажеш, що в Америці нема жодної державної атомної електростанції? Нема, Назар, нема. А сьогодні, ну, для Назара я цей провокатор, каналізатор, що я щось кудись каналізую, чийсь проєкт, чи того, чи сього, чи вони там всі вже заплутались кого. Бо люди не здатні сприймати знання. Вони не здатні, вони зупинилися на якомусь рівні. Причому за обмеження там користування мов різних, ці люди отримали лише пострадянське. Да? Вони «Капітал Маркса» прочитали. Це в них саме головний економічний труд, як я розумію. І все, з цього вони судять про решту світу. З цього це негативне ставлення до спеціалістів за кордону. З цього це якась незрозуміла підтримка. Я буду робити, до речі, зараз працюю над відео черговим для університету Ташбаєва, так званого, да, ЮТЕШ. Де я хочу пояснити про націоналізм трошки, де я хочу пояснити про те, на прикладі Адольфа Гітлера, на прикладі Третього Рейху, який є прекрасним матеріалом для навчання, дуже багато завдяки звичці німців все документувати дуже детально, дуже багато матеріалу для вивчення і прикладу того, як не треба робити. І там я хочу показати, як якась ідея, яка може бути помилковою, стоїть у, наприклад, українських націоналістів вище здорового глузду. Так, як це було у Гітлера. У Гітлера ідеї, партійні ідеї, дуже часто стояли над, тобто мали перший пріоритет над пріоритетами необхідності військових дій Вермахта, да, або там ще якісь дій. Ідеологія заважала цій людині і його однодумцям отримати перемогу. Це шлях до поразки. І це саме, абсолютно це саме відбувається з українськими націоналістами, їхньою більшістю. Те ж саме відбувається з людьми, які називають себе патріотами України. Приклад Майкл Саакашвілі. Як можна не те, що не використати, а хоча б толерантно відноситися до такого інструменту, як Майкл Саакашвілі, який вже продемонстрував. Йому не треба нічого доказувати, в нього є резюме своєї роботи. Як справжній український патріот, справжній український націоналіст може не використати такий прекрасний інструмент в своєму наборі інструментів ремонту, переобладнання і, я не знаю, якоїсь модернізації своєї власної країни. Це ж ваша країна, це треба вам. Нормальні шпиталі та відсутність корупції в системі охорони здоров'я, це треба вам. Які ж ви націоналісти, якщо вам це не треба? І ці люди, придумавши якусь ідеологію, взявши деякі сентенції від провідників, від лідерів, від героїв, які загинули багато років назад, і взявши також на озброєння якісь архаїчні, утопічні економічні схеми, ці люди знаходять якесь пояснення для того, щоб не використовувати те, що корисно нації, корисно державності, незважаючи, які там в кого паспорти, який в кого нос, хто яким акцентом розмовляє. Це не має значення для справжнього українського націоналіста, який турбується над державою, а не над власним баченням. Щоб, не дай Боже, хтось не наступив на моє власне бачення. Розумієте? Оце проблема. Це величезна проблема. Це величезний тормоз. І подивіться на реакцію націоналістів на
те, що відбулася зміна президента. Ці люди починають заплющувати очі і всім іншим намагаються заплющити на те, на що, ну я не знаю, ну Роман Шухевич або Степан Бандера ніколи б не заплющили. Як то кажуть, в могилах люди перевертаються, коли встромляють ножа в спину, коли саджають в в'язниці справжніх патріотів, коли брешуть наліво і направо, коли постійно все обрехують. Будь-що, що не вписується в цю корупційну насамперед схему дербання якихось грошей, будь-що, що не вписується, і праведне, і неправедне, все відноситься до кремлівських якихось проєктів, до рук Кремля, до чого завгодно. Поводяться ці люди самі з собою та з навколишніми людьми, як з дикунами. В них або так, або рука Кремля. Та ні, друзі, ні. Болото треба осушити. Це, що висохне, треба вивести і зробити або прозоре озеро, або плодородне поле. Щось треба з цим зробити. Но казати, ні, болото хай буде, бо воно вишиванці. А ці всякі іноземці, нехай вони нам не вказують. Та ні, треба попуститися вже давним-давно. Зупинитися. І навчитися, як Тарас заповідав. Свого не цурайтеся, чужому навчайтеся. Якщо люди досягли чогось набагато кращого, треба не роздумувати, треба не обговорювати це, треба не збирати якесь комсомольське зібрання і обговорювати, чи це нам треба, чи це нам не треба. Це треба. Діти вже йдуть і беруться самі, не очікуючи вас. Діти всі їдуть в Європу вчитися, хто як, на яких заробітках, в Польщу, ще в якусь країну. Діти вже не чекають від вас нічого. То може ви трошки запізнилися, може прийшов час щось там поміняти в своїх мізках. Досить вже обговорювати. Моя пропозиція. Люди добрі, українці, ви збираєтесь щось змінювати відносно вашого життя чи ні? Чи ви вважаєте, що це є еволюційний шлях, коли одна банда злочинців міняє іншу? А це те саме, що у вас відбувалося. І воно довело до злидні в країні, воно довело до того, що Україну ніхто не поважає, до того, що в Україні нема навіть ядерної зброї, щоб з нею якось рахувалися, до анексій, до кровопролиття, до віджиму, до рейдерства на державному рівні. Це все довело до цього. Чи не час це змінити? Багато людей розуміє, що прийшов час, але при цьому не хоче позбавлятися своїх звичок. Звичок брехати. Постійно брехати. Звичок жадоби. Ну перестаньте бути жадобними. Ну що ви при кожному випадку зручному чіпляєтесь в ці якісь матеріальні цінності? Я цього не розумію. Я тут не пропагую комунізм якийсь, щоб всі, як в фільмі «Комуніст», йшли і рубали ліс для того, що люди там голодні сидять і все за ідеєю, от заради ідеї, от всі погані, всі думають про шматок хліба, от я хороший, я буду голодати, я себе до смерті доведу, але я врятую комуністичну державу. Я це не пропагую, друзі. Но досить вже при кожному зручному випадку чіплятися за матеріальні якісь моменти. Коли розвивається організація, наприклад, або розвивається рух, і з'являються якісь невеличкі, ну, смішні просто матеріальні цінності, люди починають за них чіплятися, люди починають пристосовуватися в цьому якось, я не знаю. Та не для того гроші збираються, щоб вам було комфортно. Гроші збираються для того, щоб дійти до кінечної мети. Не для того вам закордонні частини відправляють транспортні засоби в Україну, бо у вас нема на них грошей. Не для того, щоб ви вирішували свої приватні питання, а для того, щоб організація використовувала ці інструменти для того, щоб дійти до кінечної мети, якою є сучасна Україна, могутня, квітуча, де люди знаходяться в правовому полі, де особисті права та свободи кожного громадянина захищаються державою і гарантуються державою.
Ми вже пам'ятаємо випадок з Бубенчиком. Як дешево коштує ваш патріотизм, як дешево коштує ваша, я не знаю, ідейність, бажання, які на словах кажуться, ми бажаємо, да, от всі разом пройти, але потім починаються якісь матеріальні моменти, і кудись це бажання, я бачу, зникає. Недобре, недобре. І, на жаль, суспільство хворе цим, хворе. Та не треба хапатися за те, що є зараз. Бо завтра буде в 10 разів більше. Воно саме прийде до вас. Вам не треба дуже сильно з цього приводу хвилюватися. Багато людей цього не розуміє. Треба цього всього позбавлятися. І інаугурація Володимира Зеленського – це лише чергова перевернута сторінка історії України. Щодо, давайте тепер поговоримо щодо наших планів і дій. Всі знають, що двоє наших легіонерів по сьогоднішній день знаходяться в в'язниці. Це відбулося за злочинною змовою, таємною змовою деяких працівників прокуратури та Служби безпеки України, які очолювалися відповідно паном Грицаком, який є абсолютно безчесною і нечесною людиною, який гарантував і кришував купу корупційних моментів в зоні проведення бойових дій по всій країні, які під керівництвом котрого займалися самим справжнім економічним рейдерством проти більш-менш незалежних людей. І ніякої тут кремлівської або московської окраски, ну, нічого цього нема, там тупо гроші. От. І прокуратури, яку очолював Юрій Луценко, і купа людей там в цій прокуратурі, вони теж таким чином якби ну, колядують, збагачують себе або пересуваються по службовій драбині. Одного з наших легіонерів, людину щиру, людину, яка я персонально знаю, я не знав, що це він, я нещодавно тільки дізнався. Одні з цих людей зробили таку спеціальну операцію, яка, до речі, є легальною. Перевдягнути представники правоохоронних органів, з ним зробили якусь транзакцію, якогось, я не знаю, зброї чи щось такого, ну, якогось предмету, транзакція котра є нелегальною. Тобто, наприклад, продаж якоїсь незареєстрованої зброї чи ще чогось. Людина на це пішла чомусь, ну, наскільки я знаю, можу помилятися, і після цього, як вона це зробила, до нього прийшли з обшуком і його били декілька годин. Я абсолютно, якщо людина це зробила, я абсолютно цю людину не виправдовую. І я повторюю всім і кожному, що ви доводите себе до біди своєю звичкою до подвійних стандартів. Бо слова статуту Української національної армії не є пустими словами. Це не є красиві гасла. Це інформація, яка обов'язкова для ознайомлення і ключове слово виконання кожним легіонером Української національної армії. Ця організація за певним стратегічним планом. Також само, як проводився Перший національний український конгрес. Це все частини великого плану того, як позбавитися злочинців в лавах державних службовців України. Бо не американці це не зроблять, а ці злочинці самі себе не очистять. Це вже всім зрозуміло. Да? Лише така випадкова людина, як, наприклад, Зеленський, може надати якийсь поштовх. Але все одно не Зеленський буде йти заарештовувати, да? А якась група там маски-шоу повинна йти і заарештовувати когось. А чи будуть вони це робити чи ні, якщо вони самі є злочинцями? В цьому дуже багато сумнівів. Тому все це створювалось як частина величезного стратегічного плану по поверненню, якщо треба, то примусовому державних службовців назад в правове поле, де в них вже буде набагато менше зброї, де у народу України, у виборців, у платників податків левередж, тобто сили тоді вже хоча б вирівнюються. Бо коли люди, які називають себе правоохоронцями,
працюють і згідно законодавства і Конституції, і також тіньовими засобами, за допомогою якихось тітушок, порушення законодавства, ще чогось, то проти такого, такому протистоянні у народу України шансів фактично немає. Про що і демонструє останні ці майже три десятиріччя процесів боротьби за свободу. Я інакше це назвати не можу. І от частиною цього стратегічного плану був статут. В статуті було вказано чітко, як ви повинні себе поводити. Якщо ви є, вважаєте себе, там, ви були, наприклад, учасником Конгресу, ви вирішили долучитися до Української національної армії, ви вирішили бути частиною цієї політичної громадської еліти, яка повинна сама вести своїм прикладом та інших навчати, то, вибачте, там місця будь-якій брехні немає. І в статуті чітко вказано. В статуті чітко вказано. Не порушувати існуюче українське законодавство. Крапка. Якщо це стосується зберігання зброї, куплі-продажу зброї, чи ще чогось, там чітко вказано, цього робити не можна. Якщо ви починаєте розказувати, що вам якийсь там місцевий командир порекомендував це зробити, або наказав це зробити, або ще щось. Якщо вам командир дає наказ, який ви бачите, що має елементи злочинності або порушення законів України, в статуті все написано, що ви з цього приводу повинні робити, а не йти і його виконувати. І от завдяки цій абсолютній слабкості моральній, це моральна слабкість, це людина ніколи не зрозуміла, що таке статут. Це людина ніколи не прийняла до серця строки, рядки, де написано, що з моменту, коли ви приймаєте рішення бути легіонером Української національної армії, ваше життя змінюється, ви не належите вже більш самі собі. Ви не можете мати свої погані звички, які ви вже багато років собі несете. Ви повинні, ви зобов'язані зробити над собою дуже сильне зусилля і позбавитися їх. І подвійні стандарти, і порушення статутів, не звертання уваги на те, що таке статут, яку силу він має, що це і є фундація вашого імунітету. То результат. Чим це закінчується, я пояснюю на прикладі цієї людини. З'явилися СБУшники, такі ж саме злочинці, як там МВСники чи будь-хто. І людину, вони вирішили, що вони судді дреди, що вони можуть покарання людини виносити без суду. Вони прийшли з обшуком, посадили двох своїх понятих, професійних, яким платять 500 гривень, з якоїсь оболоні їх везуть. Вони там багато разів були в цих процедурах, вони знають, що підписати, як сказати, як треба їм. Тобто це вже порушення законодавства. І ці поняти сиділи на диванчику 2 години, поки цю людину нещасно били, забивали. Його забили, його зламали морально, він боїться, він не знає, що йому робити. А потім перейшло до цікавого. Потім з цієї людини, потім його ще раз побили при другій нагоді. І потім з цієї людини почали вимагати $20,000 Сполучених Штатів Америки. Тому що в нього є там свій магазин, якийсь свій бізнес, значить в нього повинні бути гроші. І коли він сказав, що в нього таких грошей нема, вони йому порекомендували звернутися до дальнобійника. І нехай дальнобійник прийшле $20,000. От з ким ми маємо справу. От з ким Володимир Зеленський має справу. Ось що собою представляла та людина, яка там стояла, не віддала йому честь. І ви чули реакцію людей. Бо українців можна обманювати лише деякий час. Но постійно їх обманювати можна тільки саме дурних. А українці не є дурними. Ви чули реакцію людей, коли пан Грицак представлявся новообраному президенту України. Його там люди свистіли, букали, все що завгодно. До нікого такого становлення не було, як до нього. Тобто це брехло, цинічне, так його вважають люди. Ось що він собою представляв. $20,000 вони хочуть. І якщо легіонер не може знайти таких грошей, то нехай дальнобійник йому прийшли. Ось так. Ось таке ставлення. Шановні граждані бандити, ваш меседж до мене дійшов. Напад на одну
людину, яка є легіонером, це є напад на всю організацію. Останнього тижня я проводив превентивні заходи, був вимушений подорожувати для того, щоб відреагувати на те, що відбулося. Шановні злочинці з посвідченням Служби безпеки України, вас очікує покарання. Це я вам гарантую за ваш безпреділ, за ваше використання державних повноважень для тортур, побиття людини та вимагання з нього грошей, вас очікує покарання. Незалежно від того, хто президент, відбувається реформа чи не відбувається реформа. Це буде inevitable, тобто невідворотно. Якщо деталі, нехай громадськість дізнається з новин, якщо це все потрапить в новини. А не потрапить в новини, теж не. Це для вас немає ніякого значення. Встановлені всі особи, хто цим займався. Встановлено, де ви мешкаєте, чим ви займаєтеся. І нікуди ви не дінетеся. І не буде більше Грицака, який вас покриє. Про це ми будемо турбуватися на іншому, на політичному фронті. Це обов'язково повинно статися, інакше немає ніякого сенсу. І буде вам дальнобійник, і я обов'язково вам пришлю подарунки, які ви можете називати, я думаю, їх можна оцінити в 20 тисяч доларів. Якщо треба, я витрачу 20 тисяч доларів на ваше покарання, щоб це всі побачили. Гроші у нас є, тут ви не помилилися. Може, у легіонерів Української національної армії грошей нема, але тут, за кордоном, гроші у нас є. І ми знаємо, як їх можна використати. І будете ви покарані. Чому? Тому що система покарання не працює. Бо в Сполучених Штатах Америки, або Німеччині, або Франції, або Великобританії це був би величезний скандал. Якщо б, наприклад, служба MI7, контррозвідка Великобританії, прийшла до людини, побила і вимагала б з неї гроші. Виявляєте, який це був скандал? Або ФБР, щоб собі дозволило таке. А ви собі таке можете дозволити. Вже не кажучи про те, що під час обшуків ви читаєте лекції нашим легіонерам про те, як Україна не може жити без Росії, що нам треба бути з Росією разом. Ви ці лекції читаєте російською мовою, ви між собою спілкуєтеся російською мовою, взагалі ваші дії, ваші ознаки, все це дуже схоже на те, що ви керуєтесь саме з Кремля. А українськими посвідченнями і українським гербом і символикою лише прикриваєтесь. Тому я думаю, що буде так. Нагадую легіонерам, нагадую всім про статут. Будь ласка, читайте його щодня, якщо до когось не доходить. Це стосується абсолютно усіх, включно деяких очільників, призначених по знайомству, а не за якимсь конкурсом чи своїми персональними даними, чи персональним резюме, чи знаннями деяких очільників Служби безпеки, наприклад. Ідіть і читайте статут, і визначитеся, чи ви є легіонер, чи ні. Якщо ви не є легіонером, будь ласка, матеріальні цінності, які були дані на баланс того ж командира, треба повернути в організацію. Я не хочу 10 разів повторюватися і до цього повертатися, бо синдром бубенчика, цей привід, він ще блукає, я так розумію, навколо нашої організації. З цим повинно бути закінчено. Якщо треба транспортний засіб для проведення операції «Зайченятко», значить він повинен бути предоставлений, бо це є пріоритет і це є на балансі організації, а не належить якійсь персоні завдяки якійсь там, я не знаю, героїчному минулому. Немає в нас цього. Коли ми прийдемо до влади, коли ми ведемо орден лицарського хреста з усіма аксесуарами у вигляді маєтку, пожиттєвого пенсії, виплати, все таке, турботи про сім'ю у випадку смерті героя, тоді буде так. А поки що у нас так. Я дуже прошу не плутати. Далі. Знову хочу нагадати, натякнути, я не знаю, і прямо сказати, що статут повинні виконувати всі, включно командири легіонів. І якби командири легіонів деякі від букви до букви виконували статут, а не займалися ігрищами в революції, то
такої зброї, щоб посадити в в'язницю людину, у наших ворогів не було. А коли порушення статуту і моїх прямих наказів це відбувається, а потім організація замість того, щоб рухатися далі, готуватися, наприклад, до проведення конгресу, розбудовувати інфраструктуру, повинна всі матеріальні цінності збирати і віддавати адвокатам, щоб цих людей витягувати з в'язниці, то вибачте мене. То тут я бачу ознаки саботажу, прямого або непрямого. Чи прямий це саботаж, чи непрямий, ми з цим будемо розбиратися. Може, мої слова звучать дещо жорстоко по відношенню до людей, які знаходяться зараз в в'язниці. Ну не треба брати мене на жалість. Я сам проходив в'язниці, я проходив катування. І триматися треба, як чоловік. І це не курорт. Це не курорт, де колосальні якісь гроші треба збирати на те, щоб людина там себе нормально почувала. Це не курорт. Це, до речі, один з різновидів дискомфорту. І саме цей дискомфорт повинен змушувати деяких людей трошки використовувати свій розум і думати про те, як туди не потрапити. Дійти до своєї цілі, мети і при цьому туди не потрапити. І це вже все було продумано, розжовано і покладено до рота. Було чітко сказано, шлях ви перетинаєте в Україні на зелене світло, вже не кажучи про будь-які інші адміністративні і, не дай Боже, кримінальні порушення. Но комусь до когось не доходить, в когось своє бачення, як, я не знаю, відбувається революція чи ще щось. І це тепер, на сьогоднішній день, і я дуже добре подумав, і я витримав досить велику паузу, люди вже досить давно там знаходяться. Щоб зважити все, і сьогодні я кажу те, що я кажу. Не порушували б статут, не загравали б з вашими ворогами, не розв'язували б свої балакучі язики, нікого сьогодні в в'язниці не було б. Крапка. Не було б. А сьогодні ми повинні тут напружувати всі ресурси для того, щоб забезпечити легальний захист та ще готуватися до операції розплати цих злочинців. Будь ласка, думайте над своїми виборами. Будь ласка, зверніть увагу на те, що не Зеленський і не Ташбаєв, і не якийсь прапор повинен вас звільняти від того рабства, в котрому ви знаходитеся. А насамперед, ваша рішучість позбавитися рабських звичок. Арабські звички – це є брехня, маніпуляція, використання коштів матеріальних, які збирають організацію, не за призначенням. Це теж рабська звичка – щось вкрасти, да? Щось там присвоїти собі. Цього всього треба позбавлятися. Когось може обурити мої зараз звинувачення, але я звик називати речі своїми іменами. І наша організація відрізняється неабиякою прозорістю, не зважаючи на те, що може бути планування якихось навіть таємних і секретних операцій, які нічого в собі антиукраїнського ніколи не несуть і нести не будуть. Я прошу зробити висновки з того, що я сказав. І далі ми можемо зараз перейти до моментів, що на найближче майбутнє. Відбулося зібрання другого легіону, як я розумію, і люди озвучили пропозиції, по-перше, створення тимчасової комісії розслідування діяльності керівництва другого легіону. В мене двояке відношення до цього. Я абсолютно погоджуюсь з тим, що такі дії треба зробити. З чим я не погоджуюсь? Я не погоджуюсь з будь-якими діями, які можуть розколоти, послабити єдність членів організації під час, коли хтось знаходиться за ґратами. Під час, коли його сім'ї досить важко. Розумієте, є важка ноша матеріальна, наприклад, да, яка на сім'ї. І люди збирають гроші для того, щоб допомогти. Но є ще ноша емоційна, моральна. І
почути навіть членам сім'ї про те, що там щось не так з їхнім чоловіком, який знаходиться зараз в в'язниці, я думаю, що це дуже важко і це неприпустимо. Наші вороги тільки будуть радіти. Наші вороги тільки будуть все це обсмоктувати і використовувати знову проти нас. Я вважаю, що таку комісію обов'язково треба створити. Діяльність фінансову треба розслідувати. І повторюю, знову і знову. І я не розумію, як до людей, які займають якісь керівні посади в легіоні окремому, це не доходить. Прозора звітність – це обов'язкова умова чесності організації, чесності людини, чесності окремо взятої людини, яка займає якусь посаду. Прозорість звітності. Подивіться, як відбувається це в інформаційній службі. За кожну копійчину там іде звіт, на що вона витрачається. Подивіться, як це відбувається в благодійному корпусі. За кожну копійчину там іде звіт. Звіту не відбувається лише за кордоном. Звіту не відбувається лише в спеціальному фонді спеціальних операцій, до яких, до речі, громадяни України, які проживають на території України, не мають ніякого відношення. Ніхто з вас не бере жодної копійки для яких таємних операцій закордонних частин Української повстанської армії. Це фінансується лише і виключно небайдужими українцями глобальної діаспори. Людьми, які не забули, звідки вони приїхали. Людьми, які не йдуть голосувати за Порошенків. Людей, які знають, що треба щось робити і не очікувати, коли якийсь прийде добрий Володимир Зеленський, чи якийсь американський там діяч, чи ще хтось, там Трамп якийсь і наведе порядок. Люди ці розуміють, що порядок треба наводити самостійно. І на це мають вони право, як універсальне, так і згідно Конституції України. Тому звітність повинна бути. Якщо ви починаєте маніпулювати з звітністю, якщо звітність не відбувається до копійчини, прозоро і чесно, то вибачте, ви самі себе підводите в категорію людей, яким довіри бути не може. Тому що треба звітуватися за ці гроші, які на вашу громадську, не приватну, громадську діяльність люди збирають. Приватна допомога іде окремо. Приватна допомога, будь ласка, звітуйтесь там як хочете. І це не повинно пересікатися з громадською діяльністю або фінансуванням громадської діяльності. Це повинно бути розмежено, а не якийсь черговий маленький Порошенко знову державне і приватне отак докупи зібрав і колядує. Я не розумію, чому я це навіть пояснювати повинен. Дуже дивна поведінка і реакція деяких членів організації, коли справа доходить до матеріальних цінностей. Це заборонено. Ви повинні звітуватися за кожну копійчину. Хто може, було багато турбот, багато чого робити, довірені до кого немає, я все можу зрозуміти. Будь ласка, підготовте такі звіти. Всі, хто отримував громадські внески, членські внески, будь ласка, 2 тижні, я думаю, вистачить, щоб все згадати, знайти всі чеки, подивитися, від кого що йшло. Будь ласка, приготуйте звітність і прозвітуйтеся перед легіонерами власного легіону. Якщо цього не відбудеться, це буде означати лише одне, що будуть серйозні приводи для того, щоб підозрювати вас в нечесності. А в нашій організації до нечесності відношення одне. Толерантність нульова. Як ви потрапили в цю організацію, так ви з цієї організації і підете. І будете займатися мікрореволюціями свого власного мікромасштабу. Ніхто 2 рази думати не буде, за руки хапати не буде, сльозами обливатися, просити вас залишитися не буде. Якщо вас буде піймано на нечесності з організацією, будь-якою асоціацією цієї організації, ви розпрощаєтесь. Крапка. Так що, будь ласка, 2 тижні підготувати звіт. Якщо звіту немає, приймаються заяви про відставку. Що ще?
політичне майбутнє організації. Багато людей, звісно, зараз дещо скептично відноситься до будь-яких моїх слів відносно розплати злочинцями за свої злочини. Ситуація політична така, що дуже важко це зробити. Я не виправдовуюсь. В нас є засоби, в нас є люди, в нас все це є, але треба дуже добре думати тому ж хірургу, який тримає скальпель в руці, чи треба зараз це різати, чи це різати не треба. Ситуація зараз така, що будь-які силові акції, які не йдуть від саме державних правоохоронних органів, можуть принести більше шкоди, ніж користі. Тому політика дуже проста. Зараз політика вичікування. Додатковий збір інформації, додаткові деталі, додаткові, якщо треба, навіть імена, прізвища та посади. Ми це все збираємо, ми готуємося. Я думаю, що це все закінчиться тим, що через деякий час, коли відбудеться деяка, я сподіваюся, люстрація, ротація людей в правоохоронних органах, від нашої організації поступить офіційна пропозиція розібратися з цими злочинцями. І вона повинна бути в вигляді ультиматуму з прописаними строками. З тим, що ми очікуємо звітності за це. Якщо цього не відбудеться, тоді ми будемо мати моральне та юридичне право застосовувати інструменти, який започаткував перший національний український конгрес. Чому? Тому що у нас є причина. Тому що державні органи правопорядку знову продемонструють свою дисфункційність. Якщо вони не функціонують, якщо вони не працюють, тоді ми чисті перед Богом, перед народом, перед світовим суспільством. Тоді, якщо держава не здатна про це потурбуватися, про злочинців, значить, тоді українське суспільство має право моральне та конституційне потурбуватися про злочинців, які пролізли і сидять багато років в владних кабінетах. Це повинно бути зроблено. Так що я думаю, у нас зараз стратегія буде саме така. З приводу проведення другого національного українського конгресу, трошки відстаю я, бо з цими всіми подіями, на жаль, які, повторюю, були тригеровані, започатковані порушенням статуту деякими окремими легіонерами та керівниками. Дуже багато сил, дуже багато часу уходить на не те, що нам насправді треба. Багато часу уходить там на роботу з адвокатами, на збирання розвідницької інформації. Це замість того, щоб готуватися до більш серйозних політичних кроків. Ми почули про те, що через 2 місяці, згідно моїх прогнозів і правильних стратегічних рішень нового президента, буде обиратися новий склад Верховної Ради. Як політичний рух, ми занадто слабкі і не так сильно відомі. І будь-які силові акції ми не робили після дуже багатьох консультацій, як з представниками діаспори, з представниками правоохоронних органів Сполучених Штатів Америки, з представниками патріотичних організацій українських, ми не робили ніяких силових акцій. І в цьому був великий мінус. 2 мінуси. Перший мінус – люди так і не побачили встановлення фактичної справедливості, і це не зробило нас дуже відомим. Нас відомими зробила прес-служба СБУ, коли черговий раз там заявлялася яку маячню про припинення нашої діяльності, про те, що ми кремлівський проєкт, і всі ці чергові казочки злочинців в погонах. Тому в нас є ці мінуси, і ми повинні їх нести далі. Як я це бачу, як окрема організація, ми не можемо набрати прохідних відсотків для того, щоб потрапити в Верховну Раду. Взагалі, як корито чи кормушка Верховна Рада нас не повинна навіть цікавити. Єдине, з чого може бути користь, це
зробити якийсь фронт підтримки ініціатив нового президента, реформаційних, проукраїнських, патріотичних ініціатив нового президента. Це варто уваги, це варто зусиль. Як я це бачу, якщо також буде змінено виборче законодавство, а воно повинно бути змінено, то я також не знаю те, що стосується мажоритарного засобу того, щоб потрапити в Верховну Раду. Занадто мало людей з нашої організації настільки відомі суспільству і мають таку широку підтримку суспільства для того, щоб обиратися за мажоритарною ознакою. Розумієте? Бо якщо Володю Парасюка, там Семена Семенченко, вибачаю, Семенченко по партийному пройшов, хто там ще був, я не знаю, Ярош, да? Якщо ці люди були достатньо відомі, в нас такої відомості немає. Ну, може, там за виключенням, я не знаю, я міг би спробувати, там, я не знаю, в Черкасах, Житомирі, Борисполі, в Києві десь піти по мажоритарному округу. Ну, це не те, це не те. Цього недостатньо. Це ми не здобуваємо настільки багато, щоб мати якийсь серйозний вплив. А пояснюю, що для мене цей депутатський мандат так званої Верховної Ради, да, цього Верховного Совєта, це для мене більше навіть ганьба, ніж якийсь здобуток. От. І єдине, що я бачу лише те, що ми, як організація, можемо вступити в політичний союз, політичний блок з якоюсь партією, яка є однозначно партією підтримки ініціатив нового менеджменту країни, реформаційного менеджменту країни. Що це за партія, я не знаю. Чи це «Слуга народу», чи це «Рух нових сил» Саакашвілі, чи це, я не знаю. Про це треба дуже добре поміркувати. При цьому ми повинні не відходити від нашого фундаменту. Нашим фундаментом є Кодекс честі, прописаний в статуті. Ми не будемо ні про що таємно, ні з ким домовлятися. Ми не будемо займатися якоюсь кулуарщиною. Ми не брешемо. Ми прозорі. У нас заборонено обговорення особистості одне одного, окрім випадків, коли йде розмова про призначення на посаду або зняття з посади. Так що ми повинні залишатися своїм фундаментом, і якщо наш кодекс честі і статут прописаний влаштовує наших політичних союзників, а він повинен влаштовувати будь-яких сучасно налаштованих людей, сучасної ідеології, сучасних стандартів етики, він не може не влаштовувати, правильно? Тоді з такою партію, політичним рухом, чи хто там має право обиратися, ми можемо піти на політичний союз для того, щоб представники нашої організації могли фактично демонструвати і виконувати своїми голосами в Верховній Раді України при моментах прийняття рішень, прийняття нових законів, підтримку реформістської діяльності Володимира Зеленського та його команди. Це, я думаю, варто серйозного обговорення. Що для цього треба зробити? Чи треба для цього юридично оформлюватися зараз, як, я не знаю, там придумати назву? Значить, треба це зробити. Якщо для цього не обов'язково юридично оформлюватися, ну, я не впевнений, чесно кажучи, бо тоді треба, як я розумію, набувати членство іншої партії. А інша партія, ви самі розумієте, що це треба виконувати дещо інші правила, статути, і деякі моменти цих правил можуть розходитися з нашими заявленими цінностями. Тому я все ж таки більше за політичний союз, будемо сподіватися, не тимчасовий, з адекватними силами, які будуть готуватися до виборів в парламент. Про це я рекомендую керівникам, абсолютно всім керівникам, всіх служб, рядовим легіонерам, всіх легіонерів дуже добре подумати. Можливо, варто скликати якісь нечергові збори, спочатку по легіонам, потім, можливо, всіх легіонів,
Також треба запросити ті, хто не є легіонером, але співчуває руху, тих, хто приймав участь в першому національному українському конгресі, але не вступив в лави Української національної армії, але політично є нашим союзником, і прийти до якогось, я вважаю, демократично сформованого загального рішення, щоб це вирішував не Ташбаєв там чи якесь там коло якесь там привілейованих осіб в Русі, а всім загалом вирішити, як організаційно, юридично ми це будемо робити. Чи будемо ми іти і реєструватися для того, щоб вже мати не просто фактичний, але також юридичний якби платформу згідно українського законодавства для того, щоб ми могли вступати в якийсь політичний союз. Бо, повторюю, наших сил мало, нашої відомості мало для того, щоб просто так піти і не досягнути результату. Ми повинні працювати на результат. Результатом повинно бути зараз протидія саботажу ініціатив нового президента. Повторюю, я не роблю з нього Бога, я не знаю, який чіткий в нього буде курс, але по діям під час виборчої кампанії, по його діям під час інаугурації, я поки що не розочарувався в своїй думці про те, що до влади прийшла адекватна, чесна людина. І наш обов'язок, як адекватних, чесних людей, цю людину в його роботі, в його реформах підтримати. Якщо для цього треба потрапити Верховну Раду України, яку, я сподіваюся, колись буде перейменовано в Конгрес Український або в Парламент Український, але ця більшовицька назва піде в історію, значить, треба це робити. Треба думати про назву. Я обіцяю, що попрацюю і доопрацюю політичну платформу. З проведенням другого Конгресу, як ви бачите, зараз і матеріально дуже важко, і важко ще в тому сенсі, що багато людей, які б ми хотіли побачити, що приймають участь в цьому конгресі, їм буде матеріально важко поїхати навіть в якусь натовську країну, де нам буде гарантована безпека проведення такого заходу. В Україні ж проводити дуже хотілося, щоб тоді набагато більше людей зможе прийняти участь. І взагалі це рідна земля, рідна країна. Но НКВС ніхто ще не відміняв. І НКВС продовжує діяти на території України, перефарбувавшись, змінивши назву, но не змінивши методи і відношення до націоналістично-патріотично налаштованих українців більш радикального складу. Радикального складу мається на увазі не те, що взяти якісь гранатомети, да, йти на Лук'янівське СІЗО, а тих, хто не просто каже і заявляє, що там з якогось 3 квітня влада олігархів закінчується, да, або про режим внутрішньої окупації, а тих, хто діє ще в напрямку того, щоб сплавити оцей те, що вони називають конституційним устроєм, який насправді не є конституційним устроєм, а є узурпацією влади групою злочинців, які між собою домовилися і дербанять країну, її ресурси і знецінюють працю українського працівника і доводять до тої ситуації, яка зараз відбувається. Тому я пропоную зараз зробити перекличку, якщо це можна зробити, зібрати людей спочатку на зібрання по 5 легіонам. Закордонні частини в цьому участі приймати не будуть, тому що це повинно бути рішення людей, які мешкають на території України, які проходять через цей ризик, які на собі безпосередньо відчувають наслідки такої форми правління і режимів, які існували в Україні за останні роки. Ви повинні це вирішити, і якщо ми юридично це легалізуємо і оформлюємо, нам треба не просто про це сказати, нам треба знайти людей, які в цьому розуміються, нам треба зробити ці процедури прямо зараз, не очікуючи, коли реакція політична опозиція реформістам
знову згуртується і знову візьме все під свій контроль. Я не кажу про те, що вже з завтрашнього дня всі чиновники України зміняться. Але у них є одна риса характеру – це вони є боягузами. Вони бояться і вони на даний момент будуть боятися зробити щось протизаконно, бо хто присмоктався до державної бюджету, до державної кормушки, не дуже хочуть звідти якби кудись діватися. Так що я пропоную, щоб всі легіони спочатку полегіонно зробили перекличку, зібрали людей, не тільки легіонерів, але також людей небайдужих, людей співчуваючих, людей, які хочуть, може не бути в самій парамілітарній організації, але хочуть бути учасниками цього політичного процесу, хочуть входити в політичну організацію, яка буде шукати, повторюю, союзу з більш розвинутою, з більш відомою політичною організацією, яка буде підтримувати реформи нового президента. Зробіть це по легіонам, потім треба зробити загальне зібрання всієї Української національної армії та всіх, хто співчуває, і там затвердити це рішення, бо може деякі легіони мають якісь інші методи, будь-який здоровий глузд, будь-які ідеї тільки вітаються у нас. І ми повинні це гуртом вирішити, що ми робимо. І тоді, якщо ми вирішуємо це робити, ми швидко, ефективно повинні реєструватися і вже починати перемовини з політичними силами, які можуть нас цікавити у ролі політичних союзників і входити в якийсь блок з ними. Я вважаю, що нам треба провести зібрання полегіонні і потім загальні на протязі одного тижня. Будь ласка, спробуйте це зробити. Чому? Тому що час зараз працює вже проти нас. Через 2 місяці, якщо хто забув, вже будуть відбуватися вибори. Всі ці зойки про порушення Конституції України Зеленським, там, про порушення законодавства, вони лунають від людей, які, я вважаю, мають подвійні стандарти. Бо ті цинічніші порушення, які відбувалися за останні 5 років, їх хвилюють набагато менше, як я бачу, ніж те, що відбувається зараз, в чому, до речі, президент має повне конституційне право розпуску Верховної Ради, чому було так дуже важливо дата інаугурації, тому що якби інаугурація відбулася, не пам'ятаю, або після 21-го, чи після 25 травня, чи 25 травня, тоді по закону українському він би не мав права робити такі оголошення, заяви і розпускати Раду. Він має на це право законне. І я бачу по діям людини, що те, що він обіцяв, і те, що він казав, він виконує. Тому наш обов'язок цій людині допомогти. Допомагаючи цій людині, ми допомагаємо самі собі, українському суспільству, а ті 23,5 чи 25%, які, ну, чесно кажучи, просто несуть якусь маячню постійно, да? І замість того, щоб казати про методи, засоби, про те, щоб казати, як позбавитися тих величезних недоліків, які як пухлини сформувалися на тілі суспільства, вони лише обговорюють, хто якої національності, чи на Торі, чи на там Біблії буде хто присягати, та ось він так зганьбив, та ось там якась книжка впала, чи там свідоцтво впало, печатка закотилася. Це все папуаси. Не звертайте на них уваги. Від них, слава Богу, нічого не залежить. Всі їхні слова, там, ці доніки, там, 7.62, буду стріляти, це все до сраки. Ці люди пристосуванці, боягузи або просто дурні. Не звертайте на них уваги, ігноруйте їх. Будемо йти туди, куди ми зобов'язані йти. Я вам дякую за увагу. Прошу мої пропозиції сприйняти серйозно. Прошу підтягнути дисципліну тих, хто трошки місяці 2-3 не читав статут і кодекс честі. І будемо рухатися далі. Щодо, пояснюю, спеціальних операцій, силових дій, поки що постпон, поки що відкладається, тому що ситуація така, що немає у нас чітких плюсів, які переважують мінуси, якщо це буде відбуватися. Тому збираємо інформацію, розвідку ніхто не відміняв, збір інформації ніхто не відміняв, а
Розплата – це таке блюдо, яке іноді краще подавати холодним. Дякую за увагу.